Для повітряних атак по Україні Росія використовує 51 авіабазу, з них 9 на окупованому Донбасі та в Криму. Близько 10 з них вздовж кордону, аби тероризувати прифронтові міста. Часто використовують керовані авіабомби. Це відносно дешевий варіант модернізації радянських фугасних авіабомб. Президент України Володимир Зеленський заявив, Росія на місяць запускає по Україні зо 3,5 тисячі керованих авіаційних бомб. Як Україні протистояти? Далі у сюжеті. Мене закинула під вітрину хвилею. Мене просто знесло. Це харків'янка Ніна Курсунова. Вона була на роботі в гіпермаркеті «Епіцентр» в той момент, коли росіяни обстріляли його у травні. На момент удару всередині перебувало близько 200 людей. Поцілили двома керованими авіабомбами. Я впала, закрила руками обличчя і в позу ембріона я впала. І так лежала якийсь період. Я чувствовала, що щось сипаться на мене починає. Я була в робочій формі, в робочому жилеті. Коли почала піднімати голову, я побачила інший потужний вибух. Такий, як комета влетіла. Я знову закрила обличчя, я вже нічого не чула. У результаті того теракту загинуло 19 людей, серед яких двоє дітей. Я зараз чувствую пустоту. У мене забрали полжизни моєї. Дуже тяжко втрачати близьких і розуміти, що ми сюди приходили не як на роботу, ми сюди приходили як додому. Такими ударами по Харкову російська армія намагається залякати його жителів, вважає директор харківського епіцентру. Це тероризм. Просто тероризм, даби запугати людей. Я думаю, дійсно, на самом деле, от їх задача – зробити з міста призрак. Зробити так, щоб тут не залишилось нікого, щоб не було нічого захищати тут, щоб не було сенсу обороняти його. От і все. Вони хочуть запугати людей, але у них це не вийде. Цього року Росія більше 50 разів атакувала Харків баражувальними авіабомбами, розповів Спартак Борисенко з Харківської прокуратури. За його даними, знайдено не менше 8 російських авіабаз за 100 кілометрів від українського кордону. Ці бомби відносно дешеві та небезпечні тим, що їм додають крила і супутникову навігацію. Слідчі сподіваються, що знайдені уламки в епіцентрі допоможуть їм відстежити ланцюжок постачання останнього покоління таких модернізованих російських бомб. Ми спостерігаємо, що Харків та околиці міста Харкова стали безпосередньо полігоном для використання та тестування вказаних боєприпасів. Якщо в березні 24-го року їх використовувалось одночасно два боєприпаси, то наразі вони вже використовують 3 та 4 боєприпаси. Ми розуміємо, що тим самим вони удосконалили системи кріплення, які надають змогу одночасно закріпити на літак вже 3 та 4 боєприпаси і з одного заходу запустити їх одночасно по цілям з метою ураження якомога більшого цивільного населення. За даними української розвідки, притулок для російських літаків надає також Білорусь. На тлі дефіциту систем ППО в Україні минулої зими російська авіація помітно активізувалася. Саме щоб закидати українські прикордонні міста кабами, Росії потрібно польові аеродроми вздовж кордону. Загроза по всій лінії бойових зіткнення. Як міста, які зараз знаходяться в епіцентрі бойових дій, часів Яр, також рівняють землею, використовуючи саме корговані авіаційні бомби. Так само, як і здавалося б, мирне місто Харків, який відчуває на собі постійно прильоти кабів як елементу терору, не вибіркового, але масового масштабного. На думку військового експерта Олега Каткова, удари по ворожим авіабазам можуть уповільнити бомбардування. Це означає те, що ворог буде змушений перекинути свою авіацію на більшу дальність, ну або втрачати літаки на землі. А це, звісно, не означає те, що він не буде абсолютно припинити свої бомбардування. Але робити це для нього стане складніше, тому що авіабаза має бути тепер розташована не у буквально там 150-200 кілометрів, да, як залежно від кордону, а перекинути на дальність понад 300 кілометрів.
Якщо він перекидає на таку дальність, то це означає те, що літак має здійснити довший політ, і банально за добу він може здійснити менше літаку вилітів. Ситуацію може змінити і те, що дедалі більше іноземних країн дозволяє бити своєю зброєю по російській території. Так, напередодні у Білому домі підтвердили, що дали дозвіл Збройним силам України застосовувати американську зброю по території Росії поблизу не лише Харківської, а й Сумської області. Ярослава Марущенко, програма «Вікнець ТВ Марафон», «Єдині новини».